Так, всім доброго вечора. Включаємося знову в прямий ефір. Тільки що повернулися із Закарпатського обласного центру міста Ужгород. Аналізуємо сьогоднішній день і пробуємо спланувати якісь події на завтрашні. Коротко про сьогодні. Сьогодні відбувалися дві події ключові. Перше – це мітинг у Тячівському районі на підтримку влади проти вчорашніх подій. І друге – те, що відбувалося в Ужгороді. Те, що відбувалося в Ужгороді, ми максимально репостили, перепощували, там, стрімили. Ви, думаю, то все бачили. І тільки що ми поширили в себе на сторінці відео мітингу, який відбувався проти нас. Я думаю, що українцям корисно буде його побачити. Там було сказано багато негативу у наш адрес. Ви слухайте, дивіться, вірте, не вірте, то ваші справи. Ключове, хочу звернути увагу на відео. Ми поширили від Світлика Дмитра. Я там написав невеличкий коментар до відео, але скажу на словах, зверніть увагу, що людина, яку одну ми залишили там, щоб, якщо виникне в громади, в людей, яких привезли на цей мітинг, а це в загальному, в основному бюджетники, люди державних установ, яких практично не сильно було виходу, їхати чи ні, їх просто-напросто, м'яко кажучи, попросили. Ми залишили там свого товариша, ви подивитеся і дасте йому оцінку, які були його дії і як влада відносилася до нього. Там все чітко було показано. Що будемо робити завтра? Будемо, поки що не можемо вам сказати. Ключове, приємні ще новини є із Черкас. Є тільки що теж поширив на сторінці від свого товариша, від друга побратима по руху визволення із наметового містечка на Грушевського. Від позивний хитрий, бієць батальйону Айдар, поширив, що Вінниця завтра з такими ж самими вимогами йде до обласної ради. Ще одне, що на що хочу звернути увагу, люди, якщо ви сподіваєтеся, що ми якісь особливі і ми зробимо все самі, то скоріше всього, що ви будете розчаровані. Ми такі самі, як ви, але нас трошки більше це все дістало. Ми показали, що можна зробити, і як влада боїться людей, які мають що сказати і не боїться їх. Тепер все, що буде відбуватися, залежить не тільки від нас, а і від вас теж. Тому, можливо, завтра, можливо, післязавтра, чи в понеділок, дивіться, що робиться у Вінниці, слідкуйте за нами, піднімайтеся по районах, по містах, по міських радах, по обласних радах. І просто-напросто це все затухне, якщо ви будете цей вогонь підтримувати. Все, дякую за увагу. Може, ще хтось хоче щось сказати? Питання таке. Люди, що барани, що пішли на мітинг про за владу. За владу? Да. Барани? Так. Ну, так. Мітинг, дивіться, на відео, я всього відео не мав часу переглядати, та ніхто з нас не мав. Дещо тепер, іменно аналізуючи події, які відбувалися вчора, сьогодні, щоб прийняти рішення на завтра, що будемо, яких заходів вживати. Не всі відео ми передивилися. До людей, які приїхали, у нас дійсно немає претензій, люди, бюджетники. Лісники. Дивіться на відео, там все не буде. В основному це працівники лісових господарств, ми живемо на Закарпатті, це є основна галузь, за рахунок якої дійсно функціонує Закарпаття. Цим людям потрібна робота, вони заробляють, вони не мають можливості в високогірних районах, це взагалі в основному звідти люди приїхали. Сім'ї у нас багатодітні, поїхати за кордон не мають усі можливості, а на місці робота, яка би не була, але її треба берегти. Так що, ще одне, ми сьогодні говорили, що було дуже багато працівників поліції, повторюся, не знаю, скільки було на відео, подивимося, але знаю, що люди всі у касках, в основному адміністрація була все забита. Так само відбувалося в Ужгороді, коли ми приїхали, коли нас не допустили на сесію, спереді стояли працівники обласного, чи може міського відділку поліції, а всередині було дуже багато поліції, намагалися пройти, відзняти
але нас туди не пустили. Було дуже багато працівників, які готові були до розвитку будь-яких подій. Чому не палили скати в Ужгороді? Я думаю, що слідуючі скати повинні горіти вже не на Закарпатті. Закарпаття теж піднімається, піднімаються інші райони, піднімаються військові. Ну, ми, знову ж таки, ще раз кажу, не закликаємо нікого до там, якогось зверження там, режиму чи то все. Ми можемо вийти на вулиці і не чують мирно, паліть скати. Якщо треба, можна десь і по морді дати. Не без того, це адміністративна відповідальність, дуже сильно не вийти. Це не так важко заплатити ті штрафи, але люди, просто зверніть увагу навіть на то відео, яке я, про яке я говорив. Що може зробити одна людина, коли там було, може, 200-300 чоловік, хоча розказують, що це було 1000. Ну, це все буде видно. Коли вона, коли, за якою стоїть правда і коли вона має що сказати. Добре, дякую. Ще раз, може. Зверніть увагу у випадку з нашим другом, що лишився там. Міліція взагалі не захищала його, тому що влада має право бити, і от самі проаналізуйте цю ситуацію. Ті ж самі працівники, ну ні, трошки пробували захистити, ті ж самі працівники поліцьові, можете їх упізнати, які були вчора. Вчора вони були в формі, сьогодні вони були у гражданці. І це, ну, лишній раз доказує, міліції багато, нашої міського розвідділу поліції було багато працівників у гражданці. Все, всім дякую. Всім дякуємо, друзі, поширюємо максимум репост. Все, чекайте нових новин. До побачення, на добраніч всім.